Запретний концерт. Саме таку назву мало вчорашнє шоу Світлани Лободи, котре відгриміло в одному зі столичних закладів. Ну, як ви знаєте, для поп-конвеєра нічого запретного нема. Тому ми не лише відвідали виступ співачки, а й пробралися до її гримерки. Була пісня «Культ під запретом», вона і существує. Ми подумали, що це названня дуже актуальне на сьогоднішній день. Попри те, що зараз у пресі по-чергово мусолять тему розлучення співачки і її виступів у Москві, Світлана виглядає бадьоро та, як завжди, сексуально. Ексклюзивно для поп-конвеєра артистка розповіла, що вона готує для прихильників. Мы впервые в жизни решили сделать Новый год в виде большого концерта, где мы сможем всем нашим поклонникам представить новую программу двухчасовую, где будет много музыки, фейерверков, света, где будет самый яркий Новый год этого года, я это обещаю. Світлана вся така красива і оновлена вийшла на сцену у супроводі музикантів, бек-вокалісток і танцюристів у масках горил. Ну, одним словом, було феєрично. Більше того, артистка, окрім своїх невмирущих шлягерів типу «40 градусів», виконала ще й зовсім свіжі пісні. Сподіваємось, що гості отримали задоволення. Тим паче, що це задоволення коштує немало. Вартість квитків коливалась від 800 до 1600 гривень.